Взимку 2013 року Павлу Онуфрієву було всього 18. Для нього Євромайдан почався 2 грудня, одразу після побиття студентів. А вже у лютому, під час сутичок із Беркутом, хлопця важко поранили у ногу. Я впав, пробував встати, але побачив, що нога вже резинова. Власне, тоді зрозумів, що маю поранення вже. Досить важке було поранення. Мене лікували також в Польщі. В Україні не змогли мені врятувати ногу, одразу везли на ампутацію. В Польщі мені змогли поставити мене на ноги. Мене вразило те, що як люди, які там були, вони вижили і це все розказували, і передавали з таким радістю і болем. А подружжя Валентини Базилюк та Михайла Твердохліба революційні події пережило разом. У Хмельницькому лишили бізнес, всю зиму ночували у наметах, збирали гроші на бронежилети та брали участь у сутичках із силовиками. Євромайдан – це подія унікальна, це подія новітньої історії всесвітньої спільноти. Майдан був корисний для нас, бо якби не Майдан, ми б зараз були б владою Росії. Усі згадки про ті часи, щоденник, квитки до Києва, копії накладних пані Валентина зберігає і донині. Та сподівається, колись про все пережити вона напише у книзі. Тому щоденнику вся історія трьохмісячна. Кожен прожитий день з найкращими синами та доньками України, найкращими побратимами. Майдан – то була сила, то була єдність. На Майдані всіх людей, оці всі молитви, кожен день він об'єднував їх все сильніше і сильніше. Молюся за тебе. Ще одна учасниця Революції Гідності, один з координаторів Хмельницького Євромайдану Леся Стебло переконана, хоча чимало з революційних ідей так і не втілилися у життя, події 13-14 років стали початком невідворотних змін у свідомості цілої нації. Ті вимоги, які ставили перед тодішньою владою, кривавою, тоталітарною, можна сказати, які вимоги ставили євромайданівці, вони не виконані. І ми не забули, ми будемо до кінця все-таки наполягати на тому, щоб вони були виконані.